жителів області щодо недопущення запровадження в Україні ринку земель сільськогосподарського призначення. Нам прикро спостерігати, що по всіх каналах центральних телебаченнях, радіо лунають заклики тих людей, які відношення до землі не мають ніякого, яким байдуже, в чиїх руках буде ця земля, чи в українців, чи приїдуть олігархи за кордону і скуплять, і ми будемо рабами на своїй землі. І через це ця інформація лунає повсякденно з екранів телебачення, з різних засобів масової інформації. І через те говорити, що сьогодні це не актуально, мені здається, що це неправильно. Адже звернення від нас іде до жителів, щоб вони не піддавалися на цю провокацію. І через те чотири фракції просять вас підтримати, що ми, депутати Тернопільської обласної ради, звертаємося до вас, до жителів області, не піддаватися на провокаційну та фальшиву агітацію режиму Порошенка про рай, який наступить після настання продажу землі. Цей рай буде, але для купки олігархів, які хочуть скупити вашу землю. А для вас